На осінніх канікулах з 28 по 30 жовтня Волинський обласний центр туризму, спорту та екскурсій провів обласні змагання зі спортивного орієнтування «Волинська осінь», у яких взяли участь більше 600 школярів з різних районів та міст Волині. Протягом 3 днів спортсмени вели напружену боротьбу за першість у 6 вікових групах – від 10 до 16 років. З компасом і картою школярі долали спортивні дистанції від 1 до 4 кілометрів лісовими стежками у пошуках контрольних пунктів. Вже понад 5 років я займаюся цим видом спорту. Мені дуже подобається, знайшла дуже багато друзів, маю багато перемог. Батьки пишаються мною, буду надалі продовжувати займатися. Сьогодні була нелегка дистанція, кілометр з половиною. Я знайшов 6 контрольних пунктів. Мені подобається орієнтування тим, що ми орієнтуємося на місцевості, і тепер ми в лісі і не зможемо загубитись. Нам треба було подолати дистанцію і знайти 5 контрольних пунктів. На мою думку, я виступила добре, зайняла 3 місце. Найспритнішими орієнтувальниками виявилась команда Старовижівського району, яка показала найкращі результати всі 3 дні. Призерами змагань в різні дні були спортсмени Луцького, Маневицького, Локачинського районів та міста Луцька. На таких обласних змаганнях я перший раз, і мені дуже сподобалося, що тут гарна природа, багато дітей і весело, і цікаво. Я займаюся на туристичному гуртку. Нас на гуртку вчать орієнтуватися, долати різні природні перешкоди. Я думаю, це мені в житті пригодиться. Сьогодні другий день завершився змагань в Маневицькому районі, традиційних. 15-й раз проводиться такі осінні першість області зі спортивного орієнтування. Це комплексний вид спорту, який передбачає поєднання розуму, фізичних можливостей людини, інтелектуальних. І треба продемонструвати за короткий час, долаючи певну дистанцію. Рівень учасників, які сьогодні виступали, дуже високий. Приємно це відзначити, що в більшості районів по всій області орієнтування є видом спорту, який доступний, багато дітей займаються цим, і більше 600 дітей за 3 дні беруть участь в цих змаганнях. Це є хороший показник. Зав'ячуючи цьогорічним змаганням, де прибуло 250 учасників, підготовлена нова спортивна карта працівниками обласного центру туризму, спорту та екскурсій, і діти мали змогу дійсно показати результати. Дуже добре, коли такі змагання проводяться саме на шкільних канікулах, адже діти мають можливість подорожувати по рідному краю, вивчати його, досліджувати, мають можливість активно відпочивати, а це так важливо для нашого здоров'я і для здоров'я дітей.